Бажаю здоровья! С вами 333-й бронетранспортер. И сегодня, друзья, я вам расскажу, зачем купувать дружине робота-пылесоса. Рота, пошранковый видозаряжай. Вогонь! Та це ж паровозик счастья. А він там ще випадково готовить не вміє? Ладно, тоді дружина хай залишається. Ви коли-небудь бачили своє лицо, коли ви дивитесь якесь жахіття? Рота, друге ранкове відео заряджай. Вогонь! Коли бачиш свій рахунок в Приват-24. Або коли свої фотки в паспорті увидів. Коли побачиш свої статуси п'ятилітній давності. Ну і звичайно ось це. Не плевать на твоё ЛВ, не плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки. Знаєте ось таку поговорку? Глаза заведучі, руки загребучі. Саме про це наше третє ранкове відео. Рота, третє ранкове відео заряджай. Вогонь! Коли жінка розрішила взяти пиво, але не поточнила, скільки саме можна. Ну це ж зрозуміло, це ж Аргентина. В них команда їде до чемпіонату світу. Рота, струнко! Це був завершальний відеоролик на сьогоднішній ранок. З вами в 333 раз були комедії відеоролики з інтернету. І я, Руслан Бронетранспортеров. Вільно, розійдись!